Перша тематична спортивна виставка в обласному краєзнавчому музеї присвячена Олімпійським іграм 2020 у Токіо та 100-річчю з дня народження першого серед запоріжців олімпійського чемпіона, борця Якова Пункіна, що відзначатимуть у жовтні. Експонати з фондів музею, а також речі, надані запорізькими спортсменами та їхніми близькими, розповідає завідувачка відділу новітньої історії Запорізького краю Ірина Коробова. Каже, не очікували такої уваги відвідувачів під час відкриття. Це і радує, знаєте, тому що спорт у нас так не дуже яскраво висвітлюється, як на мою думку, і мало приділяється уваги. Ми думаємо, що цією виставкою ми привернемо уваги майбутніх спортсменів, нинішніх і колишніх. Президент Запорізької міської федерації греко-римської боротьби Валерій Смирнов каже, виставка символічна. По-перше, це шикарна ідея. Я навіть не можу пригадати щось подібне у Запоріжжі взагалі. Звісно, у знаменний рік 100-річчя з дня народження нашого легендарного земляка Якова Пункіна я із задоволенням відгукнувся на пропозицію надати експонати, які могли зацікавити відвідувачів. За словами Валерія Смирнова, деякі з особистих речей Якова Пункіна експонуються вперше. Ось тут вони представлені. Стрічка для нагород Пункіна. Ось тут автобіографія та олімпійський диплом, який він сам у 1952 році передав до музею. Його особисте трико, яке вручали тільки чемпіонам СРСР. З ним пов'язана дуже цікава історія. Якщо завітаєте до музею, дізнаєтесь, яка саме. Серед відвідувачів виставки – бронзовий призер Олімпійських ігор Барселони 1992 року з важкої атлетики, учень Леоніда Жаботинського Сергій Горильов. Дуже приємно бачити історію нашого спорту Запорізької області. Насправді в нас є славетна історія в цьому сенсі. Сюди обов'язково приводити дітей, молодь, студентів. Побачивши ці реліквії, фотографії, медалі, дипломи, можливо, хтось також захоче сягнути подібних успіхів. Потрібно запрошувати сюди спортсменів, дітлахів, особливо тих, хто займається спортом. Подивіться, яка наочна агітація. Наприклад, шлях Пункіна – це взагалі феномен. Після концтабору стати олімпійським чемпіоном. Це свідчить про одне – немає безвихідних ситуацій для людини, особливо тієї, яка дружить із спортом. Мені сподобалось переглядати медалі, нагороди. Розумієш, коли ти стоїш і дивишся на ці нагороди, і ти відчуваєш прямо від них таку енергетику сильну, від спортсменів, які здобували її, скажімо, і кров'ю, і потом, і тисячами годин тренувань. Під час відкриття виставки «Легенди запорізького спорту» обласному краєзнавчому музею від родини запорізьких важкоатлетів Акопянів передали у дарунок картину, на якій зображений дворазовий олімпійський чемпіон із важкої атлетики Леонід Жаботинський разом із учнем, рекордсменом світу Володимиром Акопяном. Дуже схоже. Я поруч із ним був буквально за тиждень до його смерті. Пригадували багато чого з минулого. Загалом усе Запоріжжя повинно пам'ятати про цю людину – великого спортсмена та непересічну особистість. Виставка «Легенди запорізького спорту» в обласному краєзнавчому музеї працюватиме до 10 грудня. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.